Збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування регулюється законом від 8 липня 2010-го. Стосується він фізичних осіб-підприємців, зокрема і тих, що обрали спрощену систему оподаткування, та членів їх родин, які беруть участь у здійсненні підприємницької діяльності. До 1 апреля 2013 года подать в территориальный орган пенсионного фонда по месту регистрации отчет додаток 5 к порядку формирования и предоставления страхователями отчета о суммах начисленного единого взноса на общеобязательное государственное социальное страхование. У пенсионном фонде наголошують, звіт подається незалежно від стану фінансово-господарської діяльності. Тобто підприємці, що припинили діяльність у 2012-му, від цього не звільняються. Обязаны предоставить отчет, как и ведущие финансово-хозяйственную деятельность. Отчет подается лично частным предпринимателям в отдел персонифицированного учета управления пенсионного фонда. Підприємці можуть сплачувати єдиний внесок помісячно або щокварталу. Головне – закрити фінансовий рік до 20 січня 2013-го. У пенсійному фонді кажуть, зараз у Красному Лчі близько 500 боржників. За ненадання або несвоєчасне надання звіту їм загрожує штраф – 170 гривень. Ірина Койбіда та Юлія Чичуліна. Новини телекомпанії «Луч».